У нас по перспективному плану, згідно з внесеними змінами, вже планується 70 об'єднаних громад, але я не можу сказати про остаточну цифру, оскільки, щоб не обманювати, тому що досить активно триває процес об'єднання. Саме в цьому році всі активізувалися, побачили вже за 2 роки, які є переваги, які є можливості в тих громад, які об'єдналися, які вони проекти реалізують.